Объявляю вас законными мужем и женой. Людські почуття шиншилі не зрозуміти. Та гостей це не обходить. Вони зібралися тут раз і назавжди закріпити стосунки між ши та нареченою ча. Важливий момент. Союз двох ризунів назавжди скріпила зелена фарба. Усі радіють! Радіє хазяйка ши, бо відтепер у того є законна дружина. Радіє хазяйка шлюбної агенції для тварин. Це звіряче таїнство обом приносить неабияку користь. Ванді – живі гроші, господарям молодят – юридичні папірці. Имея на руках вот это свидетельство о браке, используют как подтверждение тому, что их родители действительно являются вот как бы титулованными. Це новомодна сьогодні фішка – тренуватися на тваринках. Але якщо ви вже натреновані і подумаєте про власне весілля, вам до Сергія Кутракова. Анюта плюс Максим. Саме з цього починається весілля. Виходь за мене. Це слова, які так бажає почути кожна дівчина і так боїться сказати кожен хлопець. Але все, слова пролунали і замок заручення вже висить. Ось тут і починається найстрашніше. Підготовка до найважливішого дня у житті. І будь-яка пара. Діма плюс Оля. Оксана та її котик, будь-яка, усі бажають подивитись на своє весілля по-новому, а не так, як усі інші. Сьогодні головна проблема українського весілля у питанні, для кого це свято? Для батьків, які хочуть витримати усі традиції? Чи для молодят, які надивилися голівудських фільмів та мріють з українського свята зробити європейську церемонію? Що переможе? Виїзна реєстрація з аркою для кола близьких друзів чи РАХС, де головну роль грає нікому невідома тітка Скоротопа? Вірка Сердючка чи плейлист м'якого джазу? Тамада чи адміністратор? Легкий фуршет чи замовлений на 3 доби ресторан? Подивимось на сучасне весілля очима героїв, які мають безпосереднє відношення до цього свята. Катя, флорист з Житомира, знається на букетах для наречених. Дуже багато ребят із Києва різні свадьби в Житомирі. Дуже вигідно економічно виходить. Михайло. Звичайний тамада в українському стилі. Європейської традиції – букет і його кидання. Є маса забубонів, які вже породжені з цього приводу. Сергій. Адміністратор ресторану, де щотижня гуляють початок нового життя пересічні українці. Один із родителів сказав, якщо не буде голубців, я на свадьбу не прийду. Все, зробіть нам голубців. От і все. Тому вони тут теж присутствують. Настя, розпорядниця весільної агенції, пропонує молодятам європейські весілля під ключ. Свадьба під ключ, коли ребята молодожени приходять нам, можна сказати, абсолютно без нічого, крім того, що якою вони цю свадьбу хочуть бачити. Тобто у них нету ні ресторану, ні платья, ну, грубо говоря, повністю приходять к нам, як младенці, голі. Да? Віталій, весільний фотограф. Знає, пташка не завжди вилітає, фотографи частіше, після наречених. Жениха з невестою на фоні Дніпра поставила, там от такий бордюрчик, на який можна опереться. І там є калитка для виходу на теплоход. І вийшло, що калиточка була відкрита, невеста оперлась і вийшла в Дніпро. За ней жених, а потім всі остальні. В кінцевому ітогі фотограф немножко був потім, ну, Дніпров, що ли. І головні герої – це четвірка молодих людей. Ми обрали їх випадково в центрі міста і вирішили дізнатися, що взагалі вони думають про своє ідеальне весілля. Азір народився в Баку, але одружитися мріє в Україні. Ну, дуже серйозний молодий чоловік. Я іщу собі жену, да, не тільки, щоб вона просто з нею проводити час, але вона, щоб була хорошою матір'ю для моїх дітей. Микита,
До одруження ще не готовий, але це не заважає йому мріяти про ту єдину. Мила улыбка такая хитрая, как у лисички. Скромный характер, но если касается личной какой-то жизни, она в постели была очень как тигриса какая-то. Віра. Романтична натура. Мрії про принца, але й прагматизму теж не позбавлена. Я хочу, чтобы моя свадьба была ориентирована, скажем так, на европейские традиции. Тая не збирається чекати милості від чоловічої породи. Дівчина, котра знає, як все має бути. Я считаю, что нужно деньги вложить так, чтобы у гостей остались такие воспоминания красивые, вот именно что, да, это была грандиозная свадьба. Тож, перший крок. Якою має бути ідеальна пропозиція руки та серця? Азіре, що скажеш? Наречену красти будемо? Красть куди-туди, ніхто туди б ніколи її не украв. Вірі, здається, і звичайної пропозиції вистачить. Аби зробили. В ліфті, або там... На природе, мне кажется, это банально, ну, то есть вот как-то оригинальным каким-то способом. Микиті потрібні жіночі сльози. По-простому. В домашней обстановке, при просмотре фильма какого-то приятного, в обнимку и как-то необычно преподнести это, чтобы она прямо расплакалась. Вот это, думаю, было бы круто. А Тая за словом в кишеню не полезе. Если попадется мне в жизни такой человек, с которым я буду счастлива и который будет немножечко тупить, я, наверное, сделаю сама красивый поступок и сделаю сама предложение. Зазвичай від заручин до весілля достатньо 3 місяці. За цей час можна підготуватися до події на всі 100. Хоча ми все частіше калькуємо весілля з американських кінофільмів. Батько веде наречену до арки, всі посміхаються, всюди квіти та бантики, прекрасна наречена кидає букет у натовп неодружених подружок, усі щасливо п'ють шампанське. А знаєте, скільки часу треба, щоб відбулася ця 15-секундна дія? Тобто весілля вдалося. У Сполучених Штатах між пропозицією руки і серця, зарученими та весіллям проходить рік, а то й більше. І це не тому, аби дати молодим час переконатися у власних почуттях і не зробити помилку. Агент з планування весіль з Нью-Йорка Сьюзан Сміт. Так от, її слова. На підготовку до правильного весілля потрібен рік. Більшість наречених хочуть вийти заміж ввечері у суботу, що вже створює певні обмеження. Якщо вони хочуть популярне місце для проведення церемонії, то його треба бронювати заздалегідь. До того ж, сам процес досить довгий. Наприклад, більшість бутиків весільних суконь вимагають, аби їм дали щонайменше 6 місяців пошити сукню, а потім її ще треба підігнати під фігуру. Сьогодні агенти з планування весілля є і в нас. Тож можемо порівняти, чи вірною дорогою йдемо. Анастасія. Вона приймає замовлення на весілля і доводить його до фінальної крапки. Хочете свято в блакитних тонах? Будь ласка! Піратська вечірка? Та не питання! Тож поїхали! Починаємо з бюджету. Середньої руки церемонія в Нью-Йорку обходиться в 27 тисяч доларів. Більша частина цих грошей йде на оренду приміщення та застілля. Дуже легко втратити відчуття реальності. Наречені бачать в інтернеті та по телебаченню речі, які вони не можуть собі дозволити, а потім виходять поза межі бюджету. А ми можемо і дешевше. В принципі, 70 тисяч гривень вложитися на середню російську свадьбу можна, щоб все було красиво, ну, звісно, без якихось излишеств. Можемо, та ще завжди хочемо. У нас була недавно свадьба в Кривому Розі, оренда шатра, со столом, з мебелью у нас було, вложилась сума 500 тисяч гривень. Це тільки шатер, мебель, текстиль і оформлення. Питання, одежда, молодежна, транспортировка, гостей, это уже было, скажем так, отдельный бюджет. То есть это то, о чем я говорила, это 1 миллион гривен примерно бюджет. Так иногда, как сама подумаешь, сама не веришь в такие суммы. Далее. Кто платит за все это счастье? В Америке все витрати на себе берут батьки нареченої. Ось він, триумф американского феминизма. А у нас вже як вийде.
Але той, хто платить, той не просто музику замовляє. Звісно, основний бюджет свадьби в будь-якому випадку оплачують родителі. В свадебному салоні дівчинка міряла платье, тобто, ну, вона хотіла одне, мама сказала: "Ні, я плачу, значить, буде це". Тобто, невеста вся в слізах, понятне діло, мама встала, скажімо так, от в позу, да, і все. Весільний торт на нью-йоркських банкетах все частіше замінює фруктовий кошик. В моду також входить усе старовинне. Дуже популярними в США стають так звані вінтажні весілля. Зараз існує мода на 20-30 роки, і багато наречених намагаються мати весілля в дусі того часу. Вдягають старовинну мережеву сукню, прикрашають кімнату плетеними серветками, саджають гостей за величезним старовинним дубовим столом. У нас також існують тематичні весілля. Вмикайте фантазію та готуйте гроші. Це може бути свадьба в стилі «Аліса в стране чудес», «Приключення Шуріка». Була навіть на свадьбі мультик «Король Лєв». Да? Тобто у ребят вже був син, він дуже любив цей мультик. Ну, грубо говоря, це все було зроблено для нього, да? Щоб йому теж було цікаво. Пропозиція породжує попит. І от вже наша четвірка не хоче звичайного весілля. Девіз кожного «Не так, як усі». Это очень, ну, как бы для меня важно, чтобы действительно это почувствовали, что свадьба. Лошади, вот, чтобы не было этих лимузинов, то есть как-то оригинально. Хочу или на пляже, когда невеста только в платье, а так в купальнике, ты тоже в плавках и в галстучке, в смокинге каком-то. Украшение зала, то есть должно быть все красиво, легко, непринужденная обстановка, то есть ни в коем случае не, извините меня, выпивоны до 5 часов утра, то есть это должна быть какая-то красивая атмосфера. У Штатах у зв'язку з кризою Сюзан помітила, що на весілля запрошується менше гостей. А свідків, яких раніше було з півдюжини у кожної зі сторін, стає все менше. 80-120 гостей стає типовим розміром весілля. Ми навпаки, тільки починаємо вводити в моду величезну кількість дружок. У нас зараз, скажімо так, відсутствує поняття свідетеля. Свідетельність, тобто, як раніше, це були люди, які в ЗАГСі ставили свою підпис, да, от вони були відповідальні, скажімо так, перед государством, да, вони відповідають, грубо говоря, за молодожона. Зараз у нас є поняття, як подружки, подружки невести і друзі жениха. Подружки невесты у нас чаще всего одеты либо в одну цветовую гамму, да. Друзья жениха у нас тоже могут быть одеты либо в одинаковые костюмы, либо, ну, что-то обязательно одного цвета галстуки, либо одинаковые бутоньерочки, цветочки, то есть, скажем так, їх може бути від 1 до 5. Сучасним американцям забобони не властиві. Навіть від тих, що були, відмовляються. Наприклад, нареченому бачити наречену ще до церемонії вважалося поганою прикметою. Тепер на це мало хто зважає. Сьюзен згадала лише одну прикмету на щастя, якої дотримуються усі молодята. Щось нове, щось старе, щось позичене, щось блакитне. Усі наречені дотримуються цієї традиції. Навіть дуже нетрадиційні наречені переконуються, що в них є щось блакитне, коли вони йдуть до вівтаря. Ще трохи, і на українських весіллях перестануть викрадати наречену і мити ноги тещі. Як би не хотіли наші батьки національної атрибутики, молодь активно їм протистоїть. Сьогодні більшість молодят бажають весілля в європейському стилі. Мовляв, для кого взагалі це свято? Ну, не бажають зараз чути народні пісні та мити ноги тещі. Але є одна річ, яка об'єднує і нас, і їх. Це черевичок. Різниця лише у тому, що у них з черевичка п'ють шампанське, а в нас його традиційно викрадають. Але як би ми не намагалися зміцнити традицію на наших весіллях пити шампанське з черевичка, після третього столу його все одно викрадуть. Причому разом з нареченою. За статистикою, у США половина всіх шлюбів закінчується розлученням. І не всі вкладають у весільну церемонію суму, що дорівнює вартості вищої освіти у престижному університеті. Чимало молодят у Штатах просто реєструють шлюб в мерії. Або одружуються в одній з чисельних капличок Лас-Вегаса чи на Карибах, поєднуючи порівняно дешеву церемонію з відпочинком.
Але обов'язковою традицією залишаються обов'язкові парубочі та дівчачі вечірки напередодні весілля. Наші хлопці та дівчата також не проти відірватися, наче востаннє. Вазіра на батьківщині. Що не вечеря, то парубоча вечірка. Мальчишник, дело в том, что наша традиция обычно за столом, если сидят где-то или какой-то торжественный вечер, вот, у нас как бы отдельно как бы сидят мужчины и женщины, да. Віра, здається, взагалі дуже далека від весілля. Ну вот если так сразу, я представляю себе клуб, допустим, тусовка какая-то, ну то есть, а в принципе, ну это как я это вижу, а... Как, в принципе, как захочет жених, как он это решит. Тая 100% знает, чем заканчиваются вечерки у хлопцев. Знаю, чем они там занимаются. Вот, ну, я бы, не знаю, я бы, ну, я надеюсь, что мой молодой человек, он бы не особо обращал внимание на мальчишники, потому что у него есть такая прекрасная невеста, как я. А для Микиты це данина моди. Мальчишник это надо. После просмотра фильма «Мальчишник в Вегасе» надо повторить. И в конце сделать такой клип из фотографий нарезанных и песни поставить. Вот это надо. Здається, для цієї компанії останній день перед весіллям і є найнеобхіднішою атрибутикою. А поки хлопці гуляють по барах, в дівчат є справи важливіші. Знайомтеся. Це парочка з Житомира – Олександра і Максим. Коли програма буде в ефірі, вони вже поберуться. Тож від теорії наших героїв переходимо до практики. Ці двоє за 3 місяці пройшли шлях від заручин до весілля. А предложення я довго дуже думав, вибирав, як зробити сюрприз. Неожиданно заказав дуже великий букет красивий, роз в формі серця. И на день рождения уже под конец она ожидала, когда я буду говорить тост, что я тогда скажу. А я тогда этого не сделал, подождал чуть позже, пригласил ее на танец. Реакция, конечно, была очень странная. Я такой не ожидал. Я упала сразу на пол, на колени. Начала вставать со мной вместе на колено. Я начала плакать очень сильно. Нет, Максим, поднимись, пожалуйста, не стой на колени, к нему быстро. Мне так как-то... Больно стало, что он так стоит на коленях, ну как-то странное ощущение. Я такая зареванная, он уже спросил, ну так ты скажешь что-то? Я говорю, да. Максиму дісталася розумна дружина. Житомир не Київ. І перед Олександрою постало важке завдання. Изначально ми насчитували 300 чоловік. Но сейчас, слава Богу, у нас список уменьшился, і вже где-то 240. Це добре, що у мами Саші власний весільний салон. Тож більшість проблем відпала. Однак, чим більше їх зникало, тим більше з'являлося. Саша довго не могла вирішити, яку сукню обрати, тому обрала цілих 3. За це весілля платять батьки. А як молодята збираються їм віддячити? Ну, лично я традиції люблю, я їх підтримую. І от Саша немножко так традиція, я тебе не хотіла, щоб там мити тещі ноги. Крапивой, конечно же. Она явно этого не хочет, она просто этого не говорит. Мы будем смотреть как-то, искать золотую середину. Максим просто помассажирует маме ножки. До весілля місяць. Справа за букетом. Букет нареченої. Що може бути романтичніше? У Європі та Штатах букет прийнято викидати. А що робитиме з ним Олександра? Я заказую 2 букети, тому що я теж любительниця засушити, зберегти, нікому не давати. Спрятать, и аж даже пока он там, не знаю, где-то пылью припадет, может, тогда уже. Букетика 2 будет. Один будет мой основной, а второй маленький какой-то, который я буду девочкам бросать. Да. Вот. Об этом узнаю я только сейчас. Да. О втором букете. Салон флористики. Тут також роблять весілля під ключ. Не тільки букети, а повне оформлення залів. Про всяк випадок у продажу є навіть от такі речі. Щоб красиво сказати «ні». Саме тут Максим замовляв букет для освідчення. Ті 250 троян давно зав'яли. Тепер черга інших букетів. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми к вам. Ви к нам. Ми к вам, опять-таки, за букетом.
хочется букета? Только уже не на предложение. Спасибо вам за этот букет красивый. Да, вам понравилось? Нам надо, да, еще лучше. Раптово Олександрі стає замало двох букетів. І хто їй тільки підсунув той журнал? Или что-то подавило. Вот этот такой букетик тоже не двух. Чисто из роз, да? Да, минимализм как-то. Вот, очень нравится. Тоже на машине, только я бы хотела, чтобы это было на бампере. На бампере назад? Не на бампере, а на капот. На капот. На капот, это называется капот. Капот. Какая у вас будет машина? 4 у нас одинаковые. Черные. Ну, мы выбрали кортеж 4 одинаковых машин, но я думаю, это будет легче. Будет очень стильно. Да. Красиво жити не заборониш. А всю цю красу створює чарівна леді Катя Проценко. Доля подарувала їй освіту бухгалтера, однак серце вимагало краси. Тепер щодня вона допомагає молодятам залишити згадку про весілля на все життя. Які інтересні бутылки. Пляшечки – також творіння Катіних рук. Але основний напрямок її діяльності – саме букети. Ребята, которые его заказали, она украинка, а он итальянец. Дешевле привезти всех родственников сюда. Вот. Я не знаю, оплачивают они им переезд, не оплачивают. Но, тем не менее, и с каждым годом количество таких свадеб все увеличивается и увеличивается. Как правило, это молодые девушки, которые выходят замуж за более взрослых мужчин. Букет майже готовий. І саме він показує, чим відрізняється наша наречена, яка хоче все по-європейському, від справжньої європейки. Боже, там так все сложно с этими, что делать с этим букетом. Одні говорят, что его выбрасывать нельзя, потому что ты выбрасываешь свое счастье. Одні говорят, что его надо засушить, потом в ночь на Івана Купала отправить эти, вынять эти цветочки и отправить, чтобы они плыли. И как-то проще его оставить дома. Проще з ним нічого не робити. Так, вмикаємо логіку. Як називається букет? Букет нареченої? Так. А після одруження, яка ж ти вже наречена? Ти дружина? Тож туди його цей букет, подружкам! І ось нарешті цей день настав. Усі так на межі нервового зриву, а тут на вас ще налітають вони, стерв'ятники з камерами. З одного боку, від них треба відбитися, але один, власний папараці, все ж таки потрібний. Інакше, як тоді пригадати, що було на власному весіллі? Віталій. Практикуючий фотограф вже 15 років. Фанат зйомок природи, вміє спіймати цікавий момент, але його, як і кожного з нас, життя іноді підштовхує займатися не зовсім улюбленою справою. І подався Віталік у весільні фотографи. Фотограф, якщо хоче швидко заробити гроші, пусть одразу піде і продасть свою фотокамеру і об'єктиви, і тоді він швидко заробить гроші. Опановував нову професію недовго. Усі весілля в чомусь схожі. Наприклад, от в Києві там от стандарт Либідь, Андріївський спуск, от ця Проня Прокопівна. Не знаю, зачем ця Проня Прокопівна, потім, мабуть, життя вся як у Проні Прокопівна. З цим голохвастою. А так, от, як по мені, то краще виїхати на якусь красиву природу, де менше людей. Ну, от представьте, от свадьба возле того же Либідя, де от ці букети кидають, от стандарт. Туди приїжджаєш, там одразу 20 машин. 20 невест. Хоч бери всіх вместе ставь, от... Віталій розробив особистий підхід до кожної пари, за що й отримав винагороду. Якось знімав одне весілля, а коли приніс подружжю фото, їм так сподобалося, що вони орендували хлопця ще на тиждень. Жених говорить, а ти що завтра робиш? Ну, я говорю, я на роботу їду. Він мені говорить, а поїхали з нами в Крим. Поснимаешь нас еще там, вот у нас вроде бы неделька свадебного путешествия, покатаемся мы на автомобиле, у нас бус такой большой. Я говорю, так на работу мне надо. Жених такой куда-то позвонил, говорил, я тебе справку уже купил медицинскую о том, что ты болеешь, у тебя больничный. Так что звони на работу, говори, что ты болеешь, едешь с нами. Але такі випадки поодинокі, частіше стандартний набір, який вже навчив Віталія головному правилу весільного фотографа. Ну, недавно вот снимал. Невесту выкупили, снял с женихом, все загрузились в машины. Пока до ЗАГСа доехали, уже так они вышли оттуда, уже так смотрю, литровая бутылочка водки выпита. Потом поехали на съемку, еще одна литровая водка выпита. И уже такие все ходят, как снимать не знаю, уже такие, ты меня уважаешь. Ну, в таком плане, была такая там. А взагалі, робота цікава, але небезпечна.
техніка, вона ж грошей коштує. А тим часом ми вирішили продовжити експериментувати над нашою неодруженою четвіркою. І зараз буде ой як цікаво! Увага! Ми знаходимося в салоні весільних суконь. Саме сюди ми запросили наших піддослідних. Зараз на них чекає складний іспит обрати сукню для нареченої. Цікаво, хто виявиться більш вибагливим у цьому питанні? Микита та Азір чи Тая та Віра? Я, чесно кажучи, від цієї краси вже розгубився. Добрий день. Добрий день. Що би ви хотіли побачити? Яке плаття? І я спробую вам подобати щось. Перший пішов. Увага, дівчата! Те, що ви зараз побачите, не вкладатиметься в голові. Можна нескінченно дивитися на три речі. Вогонь, воду і як Азір, східний чоловік, обирає весільну сукню. Ого! Мені кажеться, що вона в цьому запутається. Ну, не запутається, тому що під плаття одягається спеціальний підйомник для того, щоб було пространство для шага. А сколько она весит? 2 кило? Ну, где-то так мы их не взвешивали, но на самом деле это одно из легких платьев, если брать по весу. Азір, здається, починає розуміти. Бути жінкою та ще й нареченою – нелегка праця. А саме тяжеле плаття для вас яке? Ну, якщо брати в нашому салоні, да, то саме тяжеле вот это платье – це натуральний шелк. Оно дійсно дуже тяжеле. Сколько весит, не могу сказать точно. Но шелк, он сам по себе достаточно тяжелый. Можете вот так вот попробовать, и вы ощутите, как бы, что оно такое. Нет, но в этом платье, мне кажется, я точно но не подниму. Оно нереально пышное. Да, точно не подниму. Немножко, ну да. Полегче. Так, пішли думки егоїста. Це ж йому наречену на руках носити. Сам корсет более завышен, чем предыдущий. Вот это оно, да? Да, вот это оно, но я думаю, что давайте мне то, что я смогу удобно взять ее. Ну вы сможете удобно взять ее в этом? Оно не в очень этом? Тяжелое, да? Оно пышное, я же не смогу вот так охватить. Ну почему? Оно не будет таким пышным. Ну вот вы же можете сейчас платье охватить, и невесту в нем сможете. Ну-ка. Так это уже она уже. А если еще она войдет сюда, то это вообще будет так, я буду брать ее. Ну вы же будете ее... Я не думаю, что вы будете брать ее вот за ноги. Вы будете, наверное, где-то здесь ее брать. А, ну да. А, тут ноги. Ну, конечно. Вот это... То есть лиф, ну, если на себе покажу, он где-то до сюда. То есть он чуть ниже талии явно, но явно выше как бы бедер. Получается, как-то так вот. Как хорошо, что я вообще мальчик. Одел костюмчик, галстучек и пошел. И на день рождения, и по делам, и на свадьбу. А тут целый, извините меня, маскарад. Ну, есть еще, если более креативный вариант. Який вибагливий! Але смак має. Самі перевірили. Підсунули не весільну, а вечірню сукню. Не повівся. Есть еще, если более креативный вариант, в принципе, есть короткая впереди и длинная сзади. Юбка тоже такая креативная, но здесь только талия подчеркивается, то есть лиф завышенный. Но будет видно ножки. Ого. И не нужен подъюбник. Я в таких клубах вижу девушек. Нет, нет, нет. Нарешті фінальний вибір. Дівчата, бажаєте зачепити такого, як Азір? Спостерігайте. Вот мне это нравится. Это нравится. Скажу почему. Почему? Много вот того, что действительно будет привлекать внимание к платью. То есть мерцание такое, да? Да, да. Это будет шикарно. У нас же будет такой светящийся праздник, правильно? Ну, конечно. Вот. Вот это я понимаю. Даже я сам носил бы такой. Ну, если был бы девушкой, конечно. Да, мне это нравится. Хорошо. Далі в новому погляді. Сукня нареченої. Ви гадаєте, що знаєте, якою вона має бути? Наші герої теж так думали. Чому українці ніколи не робитимуть весілля, як у Штатах? Всі таємниці вітчизняного фуршету. І нарешті, скільки гостей потрібно запросити, щоб весілля запам'яталося на все життя? Музика.
Саме сюди ми запросили наших піддослідних. Зараз на них чекає складний іспит – обрати сукню для нареченої. Цікаво, хто виявиться більш вибагливим у цьому питанні – Микита та Азір чи Тая та Віра? Я, чесно кажучи, від цієї краси вже розгубився. Запускаємо Віру! Як жінки обирають весільні сукні? Нагадаємо, Віра – натура романтична, але не без долі прагматизму. Я думаю, что мы подчеркнем фигуру. Угу. Скорее всего, нужно платье без рюш, то есть более строго, европейский какой-то вариант. То есть что вот есть у вас? Подчеркнем фигуру без рюш. Угу. Хорошо. Допустим, это с рюшами. Вот это. Без рюш, но с кружевом. Угу. Вам, вижу, по глазам не сильно нравится? Да, не очень. Пошловато, а без, да? Да, без подъюбника такой вот. Упертість та консерватизм – гарні риси характеру, але вони перетворюють незабутній день на монотонне слідування своєму смаку. Если без рюш, то очень интересный вариант, который подчеркивает фигуру вот это. Здесь есть легкое мерцание, ГД. Можно снять жесткий фатин и, соответственно, можно одеть его без подъюбника. Есть шлейф, который подстегивается. Ну и, в принципе, все. Вот так. А что-то вообще гладкое полностью. Тож характерами Віра за Зіром вже не зійшлась. Подайте їй гладеньки без зайвого пафосу. Ну, здесь ситуация почти та же, только предыдущая больше ГД, больше по фигурке. А это тоже подчеркивает фигуру, но отсюда оно расходится и получается асимметричным. Здесь рюши с одной стороны, с другой стороны оно более прямое. Вы даже поинтересны. Ну, его нужно мерить. Это из тех платьев, которые навешали и не смотрятся. Но когда вы одеваете, если это ваш вариант, тут еще съемные цветы на одну плечо. 10 хвилин перегляду. Все, до побачення. Можливо, Віра просто заміж ще не готова. На відміну від Таї. Ой, яка красота. Здравствуйте. Здравствуйте, да. У нас все платья очень красивые, но хотелось бы знать, что вам нравится. Или все? Мне все нравится. Мне нравится все. Боже, какие некрасивые. Знаете, я люблю все платья, они мне все очень сильно нравятся. Но как они могут не нравиться? Как у принцессы. Как у принцессы. Тогда могу показать вот самое пышное платье, которое у нас есть. У него, правда, такой очень креативный цвет, но оно нереально пышное. Это английское платье, английская торговая марка. То есть здесь есть английская сдержанность, как будто бы креативность. И в то же время такое оно фантазное очень сильно. Нравится, очень, да? Красивый, да. Боже, мне вот это еще очень нравится. Ось кому легко вгодити. Дівчата, а які різні. Спокій та холод проти екзальтованого захвату. Боже, мать моя женщина. Боже мой, какая красота. Боже, я принцесса. Клас, вообще. Якби Тая могла, вона, мабуть, і жила б тут. Как вам вот такое? Боже, какой он симпатичный. Да, очень красивое, очень. Да, и все платья со шлейфом. Боже, это самое главное. Это, наверное, самое главное для моей свадьбы, как в моей сказке. С красивыми нашими. Я раньше штору в детстве одевала и так вот и думала, что я невеста. Очень красивая, вы сможете надеть уже. А ось відкриті ноги Тая розкритикувала. Оно, конечно, очень красивое, элегантное такое, да. Оно, наверное, очень красиво подчеркивает красивые ножки. Но я все-таки считаю, что для свадьбы нужно что-то такое пышное, потому что девушка на свадьбу вот один раз может быть такой принцессой, королевой, да, когда она может просто. А коротенькое я могу каждый день одеть, то есть как бы что-то наподобие этого, но оно очень красивое. Але ж на кожен товар є й покупець. Купець Микита. Ще один шок для знімальної групи «Нового погляду». Чоловіки, які ж ви різні та кумедні. Знаете, мне надо что-то такое. У меня девушка будет в красивой форме, точнее, фигура у меня хорошая. Угу. Мне надо так, чтобы все гости видели эту фигуру. То есть подчеркнем, да, небольшое, не длинное платье, оно должно быть коротенькое, чтобы ее ножки тоже было видно. Угу, прекрасно. А в таком случае я могу сразу вам показать этот вариант. Но здесь будет видно как бы вот талию, да, видно будет верхнюю часть фигуры и видно будет ножку.
вот такого плана открытая модель. Такая модель, она будет полностью подчеркивать фигуру. Единственное, что ножки видны не будет, только в случае, если там специально приподнять платье и показать их. Вот. Но зато подчеркнется вся фигура. Приподнять платье можно всегда. В любых моментах я это сделаю сам. А так пока что пусть все наблюдаются и завидуют. Микита, зупинись! Ось тобі ще варіант для формування гарного смаку. Я могу вам ще також показати одне із самих пишних наших платьев. Це натуральний шелк, необычний такий цвіт. І воно дуже тяжеле, дуже пишне, воно помпезне таке. Дівчинка, ви представляєте, як моя жена буде ходити от в цьому платі весь день? Як їй буде тяжело? Я представляю. Ну, ви не представляєте. Вот, я думаю, что... Это зависит уже от предпочтения. Цвет, это, как знаете, как королева такая будет выходить, но мы современные люди. А если мы уедем куда-то в Гавайи, и там будем в бикини или еще в чем-то, ну, я имею в виду купальник. Ну да, это на бикини не похоже. Да, поэтому надо что-то полегче. Ну, а простейше, ось це, наприклад. У меня корсажики ассоциируются с девушками, которые не в форме, ну, более крупненькие. И когда они корсажики эти завязывают, оно выглядит как колбаска такая, очень аппетитная. Поэтому, ну, как-то не то. Что ж, ноги так ноги. Дайте две. Тогда, я не знаю, как бы уже... Ну, вот мне вот это понравилось, вот это в принципе, да. Угу. Есть еще вообще короткое платье, как вариант? Нет, вот, это, вот этот вариант... Совсем, да? Вот мне понравился этот, я, наверное, на этом и остановлюсь. Все, хлопці і дівчата, вільні? Поки що тест на зрілість клав лише Азір. Хоча за своє буття адміністратором, Юлія яких тільки клієнтів не бачила. Вони всі дуже різні. От буквально в один день приходить дівчинка і хоче нереально пишне плаття, тому що у неї буде свадьба на кораблі, і потрібно, щоб це все смотрелося дуже красиво, шикарно і помпезно. І тут же приходить дівчинка, у якої свадьба на 10 чоловік, родственників, і хоче щось по фігурці скромне, щоб в ресторані виглядіти не сильно вичурно на фоні своїх гостей. Підсумуємо. Весілля середнього класу можна вкласти 1000 у 100. Купівля сукні посідає друге місце у бюджеті. Далі – обручки. Потім – оплата фотографа. Далі – прикраси зали. Ну, а перше місце? Так, нічого не змінилося. Хліба та видовищ потребують гості. І чого б не бажали молодята, більшу частину весільного бюджету все одно з'їдає стіл. Святковий стіл. Та такий, щоб ломився від страв. І нехай з ним ніхто не впорається. Тітка з конотопу має поїхати додому ситою. Тож і намагаються родини молодят з останніх сил не впасти обличчям в салат, щоб гостям було куди падати. Сукня є. Букет обрано. Машини замовлено. Настав час найцікавішого. Стіл і тамада. Що ж насправді відбувається на весіллі? І з чим їх їдять? Знайомтеся. Це Михайло. Михайло тамада. Він добре знає, чи є життя після раксу і як європейське весілля перетворюється на українське. До речі, у нас було колись таке досить фешенебельне весілля готелю Санкт-Петербург. От, там люди також планували шоу. От, шоу. Тобто до народних традицій було слово «ні-ні», у нас друга клієнтура, будь то другі гості, це директора підприємств, там прочее. Але коли ж проходить друге-третє застілля, вже всі директора академіки стають звичайними людьми. І тому ж, коли дійшла ця мить істини, коли ж традиційно всі звикли бачити чоботи, а антуражу ж для того не було, так би мовити, тьощин букет повинен бути. Ну тазик в ресторації вже знайшли, як і на чим. А тьощин букет, що собою складається, наявність кропиви, різних квіточок. Тож бо ця шановна аудиторія по бульвару Шевченка лазили, збирали той тьощин букет. І такі чоботи відбулися належним чином, як того ніхто і не сподівався. І з співанням, і потім і хустку пов'язували, і все було. Все було, тобто гени дали про себе знати. А це Сергій. Він адміністратор в ресторані. І він також знає, що відбувається за весільними столами. Свадьба, розгар, а де жених, там друзі нету, вони пішли в сауну.
Вот им захотелось, они пошли просто там попариться в сауне. Еще часик у нас есть сауна, поэтому воспользовались этим моментом. Ресторани Києва різні за ціновою політикою. Є такі, що 1500 за одну людину беруть. А можна вкластися і в 250 гривень на гостя. 60-80 человек – це гораздо реже. Все-таки как-то сейчас вот такая тенденция. Свадьба 35-40 человек. Приходят молодые, смотрят зал, а потом говорят, как сложно с родителями. Обгорит тот момент, потому что такое ощущение, что свадьба не для молодых, а для родителей. Они приходят, говорят, мы не можем вот без этой там, своей там, какой-то там кумы, там еще кого-то. И в любом случае, делайте, что хотите, но надо их брать. Вот примерно наш на сегодняшний день стандарт. Вот та же щука фаршированная, язык заливной. Люди, оно действительно смотрится, блюдо красивое, очень вкусно, и люди от него до сих пор не отказываются. Старый добрый оливье. Он всегда присутствует, и люди просят специально, чтобы в банкетном меню всегда эта вкусняшка была. Оливье? Вам смешно. А тамада Михайло знає історію, коли нещасним гостям було не до сміху. Якось доводилось мені саме в саме європейському форматі, саме застілля приймати участь. Для мене це виявилось дивною обставиною. Там був наречений американець. От, і замовив так, як у них це роблять. І гості, які зібралися такі ж готові до традиційного засобу, а тут фуршет. І фуршет це для них виявився таким обломом. Посідали за стіл, як уже усі гості запрошені за стіл, а там нічого вже немає. За тим просто столи стоять, а на столах вже немає нічого. І від того і конфуз. Безумовно, для нашого менталітету це взагалі не підходить. От. Поки вже самі там добродії козаки автономно не повирішували це питання, десь понакривали собі застілля. І воно пішло вже своїм чередом, тому що народ, якщо прийшов вже на свято, то він собі влаштує це свято. І тому не буде жодних перешкод. Десь саме ця риса і є домінуючою на весіллі. Не потопляємось гостей. Та більшість молодят, а особливо їхніх батьків, фуршетами не обмежуються. Навпаки, замовляють стільки, що доводиться потім додому половину забирати. І найцікавіше – весільний торт. Який молодята так довго обирали, нервували, до торта майже ніколи не доходить. Торт завжди всі хочуть привезти, ну, скажу вам чесно, во многих случаях почему-то торт вот остается. Мотивирует тем, ну, на второй день. Порежем на второй день, там, туда-сюда, сладкие стомы. Вот его заказывают, да, но порой до него вот, тоже как-то вот так вот не доходят. Те, що будь-яке весілля а-ля Париж перетворюється на вечорниці, ми вже зрозуміли. Але встигли і запозичити в Європи та Америки багато корисного. Зустріч на європейський формат дарів зразу переходять, тобто дарують відразу. Подарунки молодята продають, так би мовити, білети на вход в зал банкетний. І далі всі гості вже після цього запрошуються. Шановні гості, дорогенькі, займаємо міста. Демократія начебто почалася. Шукаємо собі сусідів-сусідок, аби ж затишно, та вам було на цьому заході. Єдине, за чим сумує Михайло, хоча й розуміє, що тенденції не зламати, це те, що ми цураємося своїх традицій. Я... Скажімо, років 20 тому, чи років навіть 15 тому, ще відбувалася повна українська народна дія. Дійство, весілля – це дійство. Оця от дія несла в собі певний чин народних обрядів, починаючи з готування караваю, якщо вже це близько до весілля. Збиралися каравайниці, співали пісень. Запрошувалися жінки, які були в благополучному шлюбі один раз. І для того, щоб вони вже вкладали своїми співами добро в той хліб, який вони випікали. Символ земного добра, благополуччя, мира. Каравай, яким благословлялися молодята надалі в свою щасливу подружню спільну місію життя. На отримані від своєї праці гроші Михайло виховує двох синів та будує церкву. А ще мріє про те, щоб до весілля ставились не як до штампу в раксі,
А як до відомого усім прислів'я, що шлюб створюється на небесах. Ми дуже схожі і дуже різні. Схожі в тому, що всі бажаємо бути щасливими. Різні, тому що за кожним весіллям криється величезна історія кожного роду. Але головне, що нас поєднує, це те, що ми ніколи не знаємо, коли з кущів вилетить амур і влучить нам в самісіньке серце. І вже потім постає одвічне питання – одружуватися чи ні. І це питання турбує кожного до останньої секунди, бо весілля – це витрата купи грошей та нервів. Більш того, весілля – немов російська рулетка, де будь-якої миті може вистріляти горласта тітка з конотопу чи п'яний тамада. Але ніхто не буде сперечатися з тим, що весілля – це день, коли для двох людей починається нове життя.